як хижаки, ховаємося, ждемо, вискочили, працювали, відійшли опять. Особливо лоб, да, лоб дебелий. Противотанкову міну теж вона витримує. Головне – це живучість екіпажа. Яке б там не було у нас озброєння, да, екіпаж – екіпаж. Я впевнений, що багато хто трошки там десь білою завистю трошки, да, на нас дивиться, хто працює на других машинах. Але як потім вони самі призналися, що ми за 9 тижнів ми опанували програму, яку їхні контрактники опановують за півтора року. Те, що ми, да, навчання були по 12 годин. Спочатку важкувато, потім тягнулися. Це, ну як би сказати, дуже великий страх. Цього танка, можна сказати, і побаюється. Буде йти вертольот, він його візьме. Оцею стрілою він його зіб'є. Ну, 11 кілометрів постріл стрілицею. Прицільний. Ми це проходили, знаємо, як це зробити. Ну, нас добре вчили. Оце такий бронебійний снаряд. Снаряд дуже сильний. В ньому стріла 70 сантиметрів. Скільки ж саме він 70 сантиметрів і пробиває броні. Він вольфрамовий, робить дуже велике диво, коротше, горить, пробиває все. Можна стріляти через дома, можна стріляти через дерева, коротше, він не міняє траєкторії, дуже вдачно.